Вже декілька днів поспіль у Хусті триває ярмарок. Тут можна придбати різноманітну продукцію напередодні світлого християнського свята Великодня, а саме тематичні вироби хендмейду, солодощі, різноманітну медову продукцію, сири власного виробництва, а також невід'ємний атрибут пасхального кошика – закарпатське вино. Вино їм подобається. А чи купляють? Ну так, купляють. А ціни в середньому по скільки? Які? 70 і 80. За літо, так? Да. Домашня? Да. Продаємо бджолину продукцію, все з власного виробництва, свої пасіки, меди різних сортів, акація, липа, гречка. Ціни дорого, тому що дороге життя, кажуть люди. Да. Я приїхала з Івано-Франківська, Косівський район. Приїхала до вас на праздник. Люди приємні купляють, мене знають, бо я була перед Новим годом. Була на скрізь я по фестивалям. Продавці кажуть, в день людей хоч і не багато, але все ж таки заробити впродовж проведення ярмарки можна. А покупці в свою чергу скаржаться, наповнити великодній кошик цьогоріч їм обходиться не надто дешево. Асортимент прекрасний, но ціна безбожна. На наші гроші. Весна там треба подаруночки. Доступні ціни чи ні загалом? Ну, на наші зарплати не дуже доступні. Відпрацювала один стаж 40 років і 1400 гривень пенсія. Що можна купити? Так що вибачте. Тобто через пенсію нічого не можна? Нічого не можна. Однак зростання цін помічають не всі. Є й такі покупці, які кажуть, підготуватися до свята їм ще по кишені. Ціни гарні, сир смачний. Все, що можу сказати. Скільки заплатила, до прикладу, і що обрали? Сир з перцем, так? Так. З перцем 55 гривень за такий шматочок. Дуже супер ціни. Купляємо молочну продукцію, м'ясо, сало, м'ясо, оця ковбаска. На вашу думку, ціни не підвищені, нормальні? Доступні? Дуже, навіть ще й доступні ціни, дуже. Приємно. Ярмарки взагалі задоволені? Задоволено. Ярмарок вже є традицією для міста. Всі охочі, які не встигли придбати різноманітну святкову продукцію, ще мають трохи часу. В центрі Хуста у дерев'яних будиночках чекатимуть на вас.